На війні загинув колишній працівник департаменту муніципальної варти Луцької міської ради, 31-річний Андрій Главацький. Капітан, командир роти, офіцер, який до кінця залишався вірним військовій присязі і перебував зі своїми хлопцями на позиції, поліг у бою 20 серпня у результаті ворожого обстрілу у районі населеного пункту Водяне Донецької області. У пам'яті рідних, близьких та колег Андрій залишиться як хороша і добра людина. Він завжди був на стороні правди та честі, був справжнім патріотом та загинув за Україну.